Нині у Хмельницькому презентували один із двох встановлених підземних сміттєвих контейнерів португальського виробництва. Вони обійшлись бюджету міста у 500 000 гривень. Наскільки виправдане встановлення такого обладнання і що воно дасть жителям середмістя? Про це нині у темі дня говоримо із начальником відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяною Циб. Добрий вечір. Доброго дня. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Киміняш і Ольга Рибак. Вона перекладає на жестову мову. Пропонуємо долучатися до розмови. Починаємо. Пані Тетяно, на чому ґрунтувалось рішення про встановлення саме підземних контейнерів? В минулому році подібні підземні контейнери запрезентувала Київська міська рада. Ну, ми і пішли тим шляхом вивчення досвіду з закордонних країн і в частності досвіду Києва. І ось зробили свій вибір. Довкола не буде ні неприємного запаху, ні всілякої живності. А із збиранням сміття впораються вже наявні у місті сміттєвози. Усе це зранку продемонстрували наші знімальні групи. Давайте подивимось. На вулиці Гагаріна у Хмельницькому презентували перший у місті підземний контейнер. Машина під'їжджає, відкривають кришку, витягується мусорний бак, ставиться на щоки, перевертається. Керується пультом. Цей сміттєвий бак ми маємо прибрати за 3 хвилини. Не важко, але треба до всього привикнути. Сміття з підземних контейнерів будуть вивозити двічі на день, а графік залежатиме від наповнення баків. Це контейнери португальського виробництва. Він заміщає звичайних 3 євроконтейнери. Зверху обладнаний приймальним бункером з кришкою металевою. Це дозволяє уникнути і розкиданню сміття для попередження актів вандалізму. Ми хочемо встановлювати біля кожного підземного контейнеру камери відеоспостереження. Один підземний контейнер коштував бюджету Хмельницького 195 тисяч гривень. У 55 тисяч обійшлося встановлення. Якщо поставити, до прикладу, 5 євриків нових, і якщо облаштувати сміттєвий майданчик, обшитий металопрофілем з дахом, з бетонною площадкою, це десь приблизно коштує близько 100 тисяч гривень. Переваги такого облаштування – естетична складова, тому що тепер ми не бачимо сміттєвих контейнерів, не бачимо сміття, яке валяється поблизу, не відчуваємо ніякого стороннього запаху. Аналогів подібних підземних контейнерів в Україні немає. Маємо інформацію про те, що встановлені сміттєві підземні контейнери в Києві і Львові, але трохи за іншою технологією. Воно дуже зроблено, можна сказати, корисно, що не видно того мусору зверху. По-людськи користуватися, не кидати ні кирпича, ні щебйонки. Завтра побачите, підійдете, що тут буде робитися. Нас просто європейці не вміють користуватися. Контейнера подобається, але можуть завестися криси. Контейнери мають герметичну конструкцію. І тому немає ніякого неприємного запаху, немає ніяких пташок, немає ніяких звірів кругом. Відстань між самим бетонним коробом і кришкою приблизно 7-8 мм. Це неможливо навіть для маленької мишки. Потрапити від цього баку, я так думаю, що щурові теж буде важко відчинити як мінімум цю кришку. На придбання 4 підземних контейнерів з Хмельницького міського бюджету виділили 1 мільйон гривень. 2 підземних контейнера вже встановили. Ще 2 планують встановити до кінця року. З місцями для їхнього розташування ще поки не визначились. Шановні глядачі, нагадую, ви можете долучитись до розмови або зателефонувавши у студію, або написавши коментар під прямою трансляцією у Фейсбук. І один такий маємо. Олег Віталійович пише: «Круто, молодці, не зупиняйтесь на досягнутому». І питання. Щурові важко буде відкрити кришку, так каже постачальник. А от людині, яка захоче викинути туди, наприклад, будівельне сміття. Нагадаю глядачам, що це суворо заборонено. Але легко буде це зробити? Нелегко. Там є спеціальний ключ, який наразі є тільки у виконавця робіт по облаштуванню
цього майданчика, і у представників спецкомунтрансу, які саме обслуговують цей контейнерний майданчик. Тому іншому потрапити туди неможливо. Тобто, якщо просто людина відкриє кришку, то вона... сміттєприймальний бак, то відкриє, але саму кришку, на якій стоїть це все, вона не зможе відкрити, щоб викинути достатній обсяг будівельного сміття. Зрозуміло. А чому зупинили вибір саме на португальському виробникові? Чи апробована якимось чином або кимось ця продукція іде? Взагалі, португальці почали на цьому ринку вже більше 10-15 років працювати. І в них по всій Португалії встановлена вже достатня кількість таких контейнерів, саме більше в Лісабоні. Ось, і вони його взагалі презентують як екологічно чистий і не портящий довкілля вигляд цього сміттєвого баку. У нас навіть надсилались фотографії, де у Лісабоні люди взагалі на відстані метра сидять і спілкуються. Їм зовсім не заважає оцей металевий короб, тому що запаху дійсно ніякого нема. І це невеличка така металева блискуча штучка стоїть біля них і нікому не заважає. Чому другий приклад – це не тільки естетичний, а і в плані користування. Ми виходили з того, чи потрібно при тому, коли ми будемо обслуговувати цей контейнер, додаткова техніка. Ось в нашому випадку сміттєвізм може обслуговувати і дані підземні контейнери, і звичайні євроконтейнери. Для того, щоб обслуговував підземний контейнер, в нього є спеціальна стріла, маніпулятор. А без обслужив наших два контейнери, поїхав, обслуговує по місту звичайні єврики. Ось ці машини, які предназначені для обслуговування контейнерів, які влаштовані в Києві, вона предполагає наявність сміттєвоза з верхньою загрузкою. Там контейнер достається з бункера підземного, підноситься над машиною, відкриваються створки самого контейнеру, і сміття висипається через дах цього сміттєвоза. І я так думаю, що більше вірогідність, що може і сміття попадати поза машину. І тоді доводилося, при встановленні таких контейнерів, доводилося купляти відповідну і техніку. І відповідно окремий автомобіль. А який термін експлуатації цих контейнерів? Як нам зауважують, що сам контейнер, цей пластиковий, він розрахований на термін використання десь 15 років. Це досить таки сильно. А сама бетонна чаша, яка встановлена, там за рахунок того, що використовується спеціальний бетон з домішками, який може витримувати навіть агресивні середи, то він взагалі переживе нас з вами, скажімо так. А ви розглядали можливість роздільного збирання відходів? Бо бачу у комерційній пропозиції виробника, наданій вами, що таке можливо? Це, якщо ми повністю би переходили на підземні контейнери, це би передбачало, що ми встановлюємо поруч 3-4 підземних контейнери. Наразі, з-за того, що це досить дороговартісне обладнання, ми зупинилися на тому, що це в нас буде метод суцільний. Але в подальшому ми будемо розглядати таку можливість. А от коли встановлювали ці підземні контейнери, це ж рельс-котловани, я так розумію, вони досить немалі. Чи комунікації міські не заважали? Чи, от як це відбувалося? Чи не важко це? Ми досить ретельно підходили до цього питання. Ми визначалися з місцем, таким навантаженим, людним, щоб дійсно була змога сховати наземні євроконтейнери. Потім ми виходили, встановлювали точно точку, де би ми хотіли побачити цей контейнер. І потім замовляли проєктні роботи, які в своєму обсязі включали геодезичні дослідження. І вони нам показували наявність ще цих комунікацій. Тобто несподіванок не було якихось, коли рили котлован? Ні. Точно знали, що не буде. А як плануєте контролювати рівень завантаження контейнера? В принципі, контейнери наземні, євро, були вже встановлені з урахуванням обсягів накопичення, які продуктує даний район.
Ось, і ми бачили, що 3-4 контейнери достатньо, євро, звичайних євриків, достатньо для обслуговування цього району. От ми так і заміщали. І протягом перших 2 тижнів ми будемо проводити дослідження, постійний моніторинг. За необхідністю буде 2-3 рази вивоз, це не є досить 2-3 великою. Рази на сутки? На добу. На добу. Як чи повпливає встановлення цих от контейнерів на вартість послуг спецкомунтрансу для цього центрального району міста? Ні, він не має впливати, тому що вартість вже послуг затверджена і, скажімо так, спеціально для цього, для цієї машини не розроблявся окремий маршрут, що він зробив 2 завантаження і поїхав. Він, окрім цього, їде по своєму маршруту, збирає звичайні єврики. Так що ніякого додаткового розходу палива, там трудолюдських заходів не відбувається. Так, і маємо ще одне повідомлення у Фейсбук. Зараз, хвилиночку. Повідомили, що є, а не завантажується. Питання щодо пресування. Ми трошечки пізніше повернемось, тому що не завантажується. Бачу, що є 3 коментарі. Ні, прочитати не можу. Так, у тій же пропозиції, про яку я сьогодні згадувала, комерційні, яку ви надавали, звернули увагу на запропоновану абсолютно нетипову для нас систему – тарифікацію за вивезення сміття залежно від його кількості. Тобто система здатна ідентифікувати користувача і відправляти на спеціальний інтернет-портал дані про те, хто здав відходи, які, коли і скільки. От і від того залежить сума, яку повинен сплатити в подальшому абонент. Наскільки втілення такої системи можливе у Хмельницькому? Я вважаю, що на даний час ще дуже-дуже зарано про це казати. Тому що сама ця система, впровадження цієї системи вже передбачає от встановлення 3-4 контейнерів для окремого збору. Біля цих контейнерів має бути наявний такий електронний блок, який дозволяє зчитувати карточку. Ну, скажімо так, називаємо її карточку спецкомунтрансу. Коли її підносять до віконечка, вона висвітлює, хто ви, і ви відповідно кидаєте якесь сміття, воно вам в якийсь бак, один із баків, воно вам зараховує, що ви кинули стільки-то сміття. І потім йде нарахування. Я знаю, що Європа сама йшла теж не дуже швидкими кроками до осознання необхідності роздільного збору сміття. В неї це в Європі це зайняло 10-15 років. Ну, подивимося, як буде розвиватися свідомість наших громадян в цьому плані. І відкрилися вже коментарі. Альона Береза пише, в Європі встановлюють електронні системи, от щойно ми про це говорили, які передбачають показ завантаженості контейнера. І раджу мені взяти на озброєння, машині не потрібно приїжджати, коли контейнер ще не повний. Ну, ви фактично дали відповідь на це питання. І ще одне питання щодо пресування. Не розглядались такі варіанти контейнерів? Наскільки розумію, ці без пресу. Ну і питання щодо сортування. Тут воно може бути реалізоване. Ну, фактично ми проговорили на частинку. А от стосовно пресування. Пресування – це ще буде збільшення вартості контейнеру. На даний час ми його не розглядали. Можливо, років через 5 ми до нього повернемося. Я знаю, нам розказували, що в деяких країнах Європи є такі баки, але взагалі там у людей відсутній, скажімо так, страх, жах, що буде сміття розкидатися, що хтось із мешканців може його викинути не так, як треба, щоб для інших були якісь незручності. Там вони взагалі стоять на відстані декількох метрів від будинків. І ось там такі системи є. Коли сміття кидається, ну, я так думаю, що це дуже розгалуджена має бути схема, коли вони пресуються і потім потрапляють за вже спресований цей шматок сміття, і потім цей вже спресований в окремий контейнер, і потім це вже спресоване вивозиться. Я думаю, що нам до такого ще рости і рости.
і по нашій свідомості, і по матеріальним затратах. Стосовно нашої свідомості, ви згадували, що для того, щоб не було там якихось прецедентів з вандалізмом, будуть встановлюватись відеокамери. Але пригадуються одразу випадки в Хмельницькому, там, де і є відеокамери, і все одно є випадки з вандалізмом. От, можливо, ще якісь є способи, тому що, я так розумію, що це ж дорого буде відновлювати те, що там хлопці чи якісь дівчата можуть попсувати. В нас є управління з контролю за благоустроєм. Вони будуть, скажімо так, вони і зараз дивляться за станом наших сміттєвих майданчиків, і не тільки сміттєвих, але зараз іде розмова про це. У нас є муніципальна дружина, яка теж слідкує за наведенням порядку у даній сфері. Ми зі своєї сторони ми просто наголошуємо, що зверніть увагу. От я знаю, що останнім часом муніципальна дружина запрацювала, вони проводять роз'яснювальну роботу. Угу. Ну, майже трохи не хапають людей за руки і кажуть їм, як потрібно поводитися. Хоча я так думаю, що ці інформаційні заходи треба починати з рівня школи. Чи навіть садочка. Да, чи навіть садочка. От коли дитина вже усвідомлює. Ну, я знаю, що от в школах проводяться, і вже батьки розказують, що діти приходять і кажуть, мама, сюди не кидай, бо це треба окремо викинути. І якщо от ця свідомість піде з малечку і далі, то, мабуть, що наступне покоління вже буде свідомих громадян. І от ще звернула увагу на одну інформацію. Ви казали, що до багатьох європейських речей нам все ж таки ще далекувато. І як нам повідомили у спецкомунтранці, із майже 2000 наявних в обласному центрі контейнерів, ледь більше половини замінено євроконтейнерами, а решта – це ще колишні старі без кришок. Так. Чи плануєте ви у ті старі і часто проіржавілі замінювати найближчим часом? Так, ми досить, скажімо так, намагаємося з усіх сил це робити, але це теж дороговартісне все. Якщо окремо контейнер, 9 тисяч, 9,5 тисяч, але якщо в нас йде тисячу, нам потрібно замінити їх. Якщо встановили ці контейнери, це не означає, що ті відкладаються вже на багато років? Ні, це в обов'язковому порядку ми замінюємо, тому що ми взагалі поки що плануємо підземні контейнери встановлювати в центральній частині міста. А наші спальні райони, все, в них будуть облаштовані такі стаціонарні контейнерні майданчики, але вже такого цивілізованого типу, з накриттям. От ви тільки що почали говорити про ціну, ви сказали, що один євроконтейнер коштує десь 9,5 тисяч, так? А пригадуємо, в сюжеті почули, що 1 мільйон гривень виділили з міського бюджету на встановлення 4 контейнерів. Тобто один обійшовся зі встановленням десь в середньому на чверть мільйона. Так. У чверть мільйона. Якщо приблизно порахувати, один підземний контейнер замість 3, виходить, це новий, ледь не у 10 разів дорожчий за євроконтейнер. Тож, має бути в разів 10 кращим. То я вас попрошу, спробуйте назвати оці 10 переваг. Про деякі з них ви вже згадали, давайте на завершення узагальнимо. Можливо, не 10. Я взагалі бачу велику перевагу в тому, що міняється естетичний вигляд місця, який ми наголошуємо, що це сміттєприймальний майданчик. Взагалі, ми коли називаємо так, ми що вспоминаємо, що сміття, гори, неприємний аромат і все. Коли ми кажемо підземний контейнер, я для себе уявляю блискучий бункер і чисто навколо. Оце для мене дуже велика перевага, яка, мабуть, що вартує 3 або 4. Потім то, що по місцю вона займає дуже мало місця. Один він займає, скажімо так, по обсягу свого... Своєї роботи він заміняє 3 звичайних євробаки. Так. Євробаки вже займають площу 1,5 на 3 метри, а тут такий звичайний, такий акуратний квадратик, що можна пройти поруч, якщо ти не знаєш, що це таке, боже, яка гарна блискуча штучка. Це, знову ж таки, естетична сторона. Так, естетично. Дивіться, в літній час, то ми взагалі не будемо відчувати сморіду від того, що розкладаються побутові відходи. Тому що, як нам вже і казали
постачальники цих контейнерів. Там є гумова прокладка, яка досить герметично прилягає до кришки і не буде розповсюдження запаху. За рахунок перепаду температур, тут плюс 30, а там все-таки набагато під землею нижче, то зміншується термін, уповільнюється термін розкладання. Це теж досить важливо. Що ж, я думаю, вистачить цього. Я вам дякую, тому що час нашого ефіру вже вичерпано. Дякую глядачам за увагу. Сьогодні ми говорили про підземні контейнери. Це нова практика у Хмельницькому. Дякую всім, що були з нами. Побачимось уже після вихідних. Нехай щастить. До побачення.